이제 나왔다면 뭔가 소화하고 싶어. 네! 들어가라, 여기서. 엄마 뭐 했어? Mas vamos aí, Drogoema. Назватися гід Ірина та Петро. Ми йдемо, живемо у Києві, йдемо в бомбосховище з дитиною, з кимось, з якоюсь там з запасом їжі і одягу. Поки ми тут сидимо, дитина ці сікає. Вісім, здається, разів, якщо я не помиляюсь. Тобто це... Ні, навіть дев'ять, мабуть. Тобто після кожного сигналу тривоги, так як ми не встигаємо до сховища, саме безпечне місце – це ванна. Інколи дітки виходять зі сховища погратися у дворі. Але як тільки чують вибухи, постріли чи звуки сирен, вони одразу ж повертаються до сховища, сповіщаючи всіх про це. Петро, зірка сховища. Стільки іграшок йому привалили. Все буде. Так, прийшов чоловік з чергування. Враховуючи, що до нас потрапила якась наводчиця чи диверсантка, не знаю хто. Жінка з двома паспортами потрапила до нас в сховище і намагалася щось розпитувати. От з тих пір чоловіки чергують і захищають жінок і дітей. Петро. Те, що мене вразило найбільше, так це те, що десь на п'ятий день війни діти, які постарше, років 5-10, вже грали в українську війну і госпіталь, уявляючи, як вони знищують ворога і виліковують всіх постраждалих українців. Ми нервуємо, звісно. Всі, крім Петра. Петра на ровному. Давно мріяв, і от мрія здійснилася. Але дуже високою ціною. Приїхали в Львів, а тут черги на полі. А ми чекаємо друзів, які нас зустрінуть. За кордон не хочемо їхати, не сказати. Тільки хочеться повернутися додому. Сподіваємося, що корона. Саме тобі з мамою буде історію розказувати.